Кожен рік усікнування голови Іоанна Предтечі відзначається 11 вересня. Цього дня християни Закарпаття дотримуються суворого посту і обов'язково навідуються на божественну літургію. Це пісний день сьогодні і ще при тому такий, як не праздник, а просто почитання пророка Ілії. Так що Іоанна Хрестителя, так що треба благочестиво провести свій час сьогодні, молитви. В Євангелії від Марка детально розповідається про страшну мученицьку смерть Івана Предтечі, попередника Ісуса Христа. Цар Ірод, тодішній правитель Галілеї, одружився з дружиною свого брата Пилипа. Іван Предтеча відверто говорив йому, що він здійснив ганебний вчинок. Ці докори не дуже подобалися Іроду, а тим більше Іродіаді, колишній дружині Пилипа, яка хотіла вбити Іоанна. Ірод не відмовив Соломії, і чесну голову Івана Хрестителя було подано їй на блюді. Так мученицькою смертю загинув сподвижник Христа. Вчинок Іродіади по сьогодні у християнській традиції вважається прикладом прихованої злоби, яка може наробити великої біди. Дочка Іродіади Соломія, вона увійшла до царя туди на піршество і танцювала перед ним. І то царю Іроду так сподобалося, що він сказав, що просив мене, що хочеш, я тобі дам все за цей танець. Ну, вона побігла до матері, мати її навчила, щоб вона попросила на голову Івана Хрестителя. В народі побутує думка, що на усікновення голови Івана Хрестителя не можна їсти круглі фрукти, овочі, яблука, картоплю, бо вони нагадують голову Івана Предтечі, а також кавуни, помідори, які символізують кров святого. Не можна їсти й будь-що на блюді. На ньому лежала голова Івана Предтечі. У цей день не варять борщ, люди не беруть у руки нічого гострого. Як моя мамка казала, чеснок не можеш їсти, цибульку не можеш їсти. Ну, за крумплі, правда, нічого не казала за крумплі. Ну, чеснок, то пам'ятаю, напоминала. Ну, чеснок, ну, чому особо чеснок, вона мені так казала. І до сьогоднішнього дня не можу вам сказати. Проте священики запевняють, жодних забобон їсти круглі овочі та фрукти чи використовувати ніж у цей день немає. Сьогодні смутне, якби таке свято, ми вспоминаємо смерть Івана Предтечі, але ми чому учимося? Тому що він стояв за правду до кінця і не боявся виступити не перед царями, тобто обличити їх, що він повинен у якомусь тому чи іншому гріхові. І в зв'язку з цим, що цей праздник він не такий торжественний, а смутний, сьогодні строжайший піст. Сьогодні не дозволяється не вкушати ні м'яса, ні риби, тільки олія дозволяється по уставу. Суєверій чи якихось таких традицій, да, що не можна там різати кругле, нічого там, ножа не брати в руки, ну це все забобони. Тобто немає ніякого відношення до цього праздника. У свою чергу священнослужителі додають, сьогодні не слід веселитися, а влаштовувати святкування та застілля. Краще згадати та помолитися за усіх, хто постраждав за правду, як Іван Хреститель.